Вітаю, друзі! Я Віталій Портник. Американський інститут вивчення війни та поінформоване видання Wall Street Journal підкреслюють, що виведення російських військ з Херсону дозволить російській армії перекинути близько 20 тисяч військовослужбовців на Донецький напрямок. Також, на твердження цих видань, на Донецький напрямок можуть бути перекинуті військовослужбовці, які зараз знаходяться на території Республіки Білорусь і могли готуватися для прориву на північному напрямку. Хоча поки що ніяких конкретних підтверджень того, що російські військовослужбовці з півночі України або з півдня нашої країни дійсно можуть бути перекинуті на східний напрямок, немає, таки дії російського військового командування мають логічне, однак насамперед політичне пояснення. Варто нагадати, що відразу після анексії Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей прес-секретар президента Росії Дмитро Пісков, відповідаючи на питання, якими ж є кордони Російської Федерації, відповів, що Донецька і Луганська області увійшли до складу Російської Федерації у своїх адміністративних кордонах колишніх українських областей. А от кордони Херсонської і Запорізької областей будуть визначатися шляхом консультації із мешканцями цих регіонів. Це могло б здатися досить дивним поясненням, якщо б ми не пам'ятали, що президент Російської Федерації Володимир Путін напередодні нападу на Україну визнав так звані Донецьку і Луганську народні республіки саме у адміністративних кордонах відповідних областей України. І сама так звана спеціальна операція розпочалася під приводом відновлення територіальної цілісності Донецької і Луганської народних республік у фейкових конституціях, яких було записано, що вони утворюються саме у адміністративних кордонах Донецької і Луганської областей. З Херсонською і Запорізькою областями так не було. Путін визнав їх як незалежні держави, не вказуючи, в яких саме адміністративних кордонах визнаються ці українські області перед їхньою анексією Російської Федерації. Таким чином, з самого початку російське політичне керівництво вважало, що територія Херсонської і Запорізької областей в складі Російської Федерації буде визначена у відповідності до того, яку саме територію будуть контролювати окупанти. І саме ці слова Дмитра Піскова про те, що буде це вирішено шляхом консультації з населенням, можна перекласти на людську мову, що яке населення і буде знаходитись під нашою окупацією, таку територію ми і будемо вважати територією Російської Федерації. Вийде окупувати все, значить всю територію. А вийде окупувати не повністю всю територію, значить будемо вважати, що не все населення Запорізької чи Херсонської області хоче бути у складі Російської Федерації. Ну і якась його частина буде у складі України. До речі, хочу нагадати, що коли анексовували Херсонську область, до її складу також приєднували деякі райони Миколаївської області ще до їхнього звільнення українськими збройними силами. І питання про те, як це взагалі може відбуватися з правової точки зору, навіть не стояло, тому що правова точка зору – це для Російської Федерації щось таке, на що ані Володимир Путін, ані інші представники його злочинного оточення просто не звертають уваги. Те, що вдається завоювати, те і вдається. Однак із Донецькою і Луганською областями Володимир Путін загнав себе у політичну пастку саме ось цим визнанням їхньої так званої незалежності у адміністративних кордонах. Тепер для того, щоб мати можливості для закінчення чи хоча б тимчасового припинення так званої спеціальної воєнної операції, йому потрібно сказати, що всі цілі цієї спецоперації вже виконані. Тобто територія Донецької і Луганської областей звільнена від українських нацистських загарбників. Сама Росія денацифікована і демілітаризована, і вже не є небезпекою для Російської Федерації і для народу Донбасу. А Херсонська і Запорізька області приєднані до Російської Федерації у тих кордонах, в яких на самому початку анексії планувалися. Принаймні, так може бути пояснювана вся ця конфігурація,
російським громадянам. І саме так може бути пояснено припинення Володимиром Путіним так званої спецоперації проти України. Що, звичайно, не буде означати повного припинення війни, тому що будь-яка пауза у спецоперації буде використана російським політичним і військовим керівництвом для підготовки нових резервів, які розпочнуть новий напад на Україну через кілька місяців або років. Це вже не має ніякого значення, тому що цілі російського політичного керівництва щодо ліквідації української державності, вони залишаться незмінними. Однак цілі цілями, а необхідність перепочинку для того, щоб накопичити сили для нового нищівного удару, вона залишається актуальною. Але для того, щоб оголосити паузу, для того, щоб почати перемовини, якщо не з Україною, так і з Сполученими Штатами і іншими країнами Заходу про перемир'я, для того, щоб вимагати від України поступок, для цього потрібно принаймні дійти до закінчення так званої спецоперації. А закінчення спецоперації – це вихід на адміністративні кордони повністю Луганської і Донецької областей України. Ніколи не будемо забувати про те, що це хоча і пропагандистське, але закінчення спецоперації для Володимира Путіна. І саме тому поразка на Херсонщині при всій її болісності для російського президента не є поразкою політичного характеру, яка реально пов'язана із пропагандистськими цілями спецоперації. Пропагандистські цілі спецоперації ми з вами вже сформулювали. І розуміємо, що саме до їхнього виконання буде тяжіти президент Росії. І саме тому ті військовослужбовці, які зараз вийшли з території Херсону, і ті військовослужбовці, які зараз знаходяться на північних кордонах нашої країни, на території Лукашенківської Білорусі, дійсно можуть використовуватися російським воєнним командуванням для того, щоб посилити угрупування на Донбасі. Для того, щоб будь-якою ціною вийти на адміністративні кордони Донецької області. Саме тому такою принциповою для російського президента та для керівництва російського окупаційного угрупування в Україні є боротьба, скажімо, за Бахмут. Ну і інші населені пункти Донеччини також є досить важливими саме з цієї політичної точки зору. І не менш важливими з політичної точки зору є вихід повний на адміністративні кордони Луганської області. І саме тому кожний новий крок українських збройних сил по звільненню цього українського регіону від жорстокого ворога сприймається із таким роздратуванням у Кремлі. Як це не парадоксально звучить? З більшим роздратуванням, ніж звільнення Херсону. Однак, звичайно, за дужками цих бажань Російської Федерації завжди залишається питання, а що будуть робити росіяни, якщо українські збройні сили дійсно виявляться на адміністративних кордонах Херсонської області і зможуть перейти ці адміністративні кордони у напрямку окупованого Криму. Ось тут вже, звичайно, всі цілі так званої спеціальної операції можуть змінитися. Адже саме окупація Криму була для Володимира Путіна першим кроком по побудові цієї тоталітарної, відверто неофашистської держави, якою стала Росія після 2014 року. Саме про сакральність Криму Путін говорив своїм співвітчизникам у відомій брехливій промові, в якій окреслив цілі окупації усього Сходу і Півдня України. І тому, звичайно, не будемо про це забувати, Крим для Володимира Путіна є набагато більш важливою і вагомою територією, ніж 10 Донбасів. І тоді, звичайно, всі ці угруповання, які зараз намагаються захопити Донецьку чи Луганську область, будуть використані саме для того, щоб не дати можливість українцям звільнити Крим від російських загарбників і раз і назавжди поставити крапку у російському пануванні над півостровом, який не має ніякого реального відношення ані до російської політичної історії, ані до російських військових перемог, тобто до усієї цієї міфології, яка досі використовується Володимиром Путіним та іншими представниками злочинного російського керівництва для боротьби з Україною. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!